шлях в нас ледь не перевели з відання Нафтогазу компанії «Укртрансгаз». Ви думаєте, «Укртрансгаз» – це просто там шарашкіна контора? Це всі магістральні газопроводи України, через які йде газ, як на імпорт, так і на експорт. Це багатомільярдні оберти. І одне групування вирішило це, наприклад, монополізувати. Після того, як був галас в пресі, зупинили. Або ви знаєте, що там інша компанія – «Укртранснафта». Нещодавно її віддали на проїдання, на те, щоб вона підтримувала жировий прошарок в депутатській групі «Воля народу». Туди призначили першим заступником представника цієї групи. І раптом в один день 15 мільйонів євро, тобто майже 400 мільйонів гривень, поклали в банк депутатів цієї депутатської групи «Воля народу». От просто взяли і зробили таку оборудку. Про це ніхто не пише, це нікому не цікаво, тому що, звичайно, будь-яка велика корупція, вона потребує створення фальшивих інформаційних приводів, щоб всі фокусувалися на них. Давайте ми вже до інших тем перейдемо, тому що день справді був цікавий і насичений, не тільки довкола і вашої персони, також оберталася сьогодні інформація. І заживемо, і будемо бачити дійсно чесних прокурорів. Я вам скажу так, риба гниє з голови, відповідно, навіть якщо ви поміняєте зарплату чи поставите американця генінспекцію керувати. Питання в тому, що має бути політична воля людини, яка є куратором генерального прокурора. Такою людиною є президент. Якщо такої політичної волі немає, то навіть з високою зарплатою вони будуть красти. Тому що корупція – це завжди вертикаль. От ви, наприклад, показали сюжет про те, що затримали податківця в одній з областей України. За те, що він брав відкат за відшкодування ПДВ. Як ви думаєте, оці гроші, які він взяв, він собі в кишеню поклав? Ну, є припущення, що це пішло на розподіл далі. Повірте мені, вся система працює так, що ти береш з того, що ти взяв, ну, відсотків 20, можливо, 30. Але основне ти маєш віддати нагору, в общак, в центральну податкову. Але, вибачте, я ніколи не повірю, що і на сіро все це забирає, ці гроші. Тому що піраміда, вона завжди має найвищого керівника. Ну, не дарма ж кажуть, один в полі не воїн, так? І, звичайно, з тих 70%, які дійдуть до керівника податкової, він собі теж забере відсотків 30, а вже половина має прийти далі. І це вже далі, це і є головний корупційний навар найвищого керівництва держави. Інших пояснень, чому в нас немає реформи податкової, протягом цих 2,5 років немає. От немає пояснень, чому ми могли створити НАБУ? Казали, це складно, це неможливо, але створили, і воно працює, і воно нормальні зарплати має, і ніхто не має до них претензій щодо їх неупередженості, і в них мотивація є, а в податковій чомусь не виходить, і в Генеральній прокуратурі чомусь не виходить. Дуже просте пояснення, тому що НАБУ має зовсім іншу систему призначень, там керівника відбирають на конкурсі, і президент лише виконує формальну функцію, ставить підпис під указом. А Генеральну прокуратуру і НАЛО, податкову Державну фіскальну службу, він прямо залучений в ці призначення. Це є люди політичні, вони його політичні побратими, вони його фактично подільники, які мають працювати в рамках відповідної вертикалі. Якщо вони не працюють, вони втрачають посаду. І в нас було безліч прикладів, коли люди приходили і за якийсь час йшли. Тому що або вони не впорувалися з планами, які до них опускали, або їх самих ловили на хабарі. Навіть є такий анекдот. Спочатку продати посаду за 3 мільйони, а потім через 8 місяців цю людину спіймати на корупцію. Ну, я бачив ці заголовки. Це йдеться про губернатора однієї з найбільших областей України. І це якраз на тлі того все відбувається, що у нас же ж і зовнішня політика теж є, і Верховна Рада не визнає вибори до Нижньої палати російського парламенту. Досліджень. От, перспективних досліджень. Політичних. Так, ну, маючи таку думку, то сьогодні виходить дарма це все було? Ну, це політичний акт. Тобто, уже не дарма, якщо політичний парламент акт. Висловив свою думку з цього приводу. Але я погоджуюсь з Василем в тому, що це не буде мати наслідків ніяких, тому що триває Мінський процес, відбувається діалог між президентом України та Росії. Але головне, наслідки від відсутності реформ в Україні, вони дедалі сильніші аргументи в руках ворогів України. Є величезна кількість депутатів, політиків,
бізнесменів в Європі, які хочуть відновити бізнес з Росією. І щоб друзі України мали аргументи в своїх руках, вони повинні в розмові зі своїм суспільством, депутатами і міністрами казати: ви знаєте, в Україні такий стрибок реформ, боротьба з корупцією, права людини захищені, демократія. Ми повинні дати цій країні ще один шанс, і тому ми повинні продовжити санкції проти Росії. А коли вони знають лише, що Україна погрязла в корупції, немає реформ, всі сподівання Майдану зруйновані, і в цей час, звичайно, лобісти Росії кажуть: а тепер знімайте санкції з Росії, то в друзів України немає аргументів, чому вони повинні далі її підтримувати. І так само з цими виборами буде. Я думаю, що, звичайно, питання зняття санкцій з Росії буде дедалі сильніше просуватися, за це будуть виплачені великі гроші росіянами. І в Україні не буде що протиставити цим аргументам. Оце головна проблема. Ще вибори в тих країнах. Ну, це взагалі накладається на внутрішню політику в тій самій Німеччині. От зараз в Німеччині будуть, ну не зараз, через рік будуть вибори. І там є коаліція, ви знаєте. Є в коаліції дві великих партії. Партія Меркель і партія Штайнмайера. І от партія Штайнмайера, вона вже відверто агітує за зняття санкцій, за те, щоб з Росією нормалізувати відносини. У Франції такі самі голоси. Ну, у Франції є партія Марін Ле Пен і так далі. Тобто скрізь в Європі з'являються сильні, потужні. А якщо відбудуться, вибачте, вибори в Америці і Трамп стане президентом, це буде взагалі мати, ну фактично буде дуже сильний ризик появи антиукраїнської коаліції в світі. Тому що Україна робить головну роботу замість Росії. Вона позбавляє наших друзів в Європі аргументів на свою користь. Тому що, от я вам розкажу приклад. Наприклад, була в Ялтинській конференції, я зустрів посла Франції, і ми з нею регулярно обмінюємося інформацією, і історії, які вона розповідає. Один депутат з Народного фронту віджав завод французької компанії «Бельведер». Другий депутат з партії «Відродження» кинув французький банк BNP Paribas. Третій випадок – це, я навіть записував їх, тому що вони, знаєте, ну, мене самого шокували. Велика мережа супермаркетів французьких, будівельних «Леруа Марлен». Місцева влада чинить перепони для того, щоб вони змогли відкрити черговий великий магазин там десь в передмісті Києва. Системний спротив іде. П'ятий приклад – це «Газ де Франс». Вони хотіли мати можливість імпортувати в Україну природний газ з Європи. І в них тут був партнер, одна з компаній, яка з ним працювала на системних засадах. Після того, як в адміністрації президента побачили, що, виявляється, хтось непогано заробляє з французами на цьому імпорті, вони почали цю компанію українського партнера «Газ де Франс» пресувати. Порушили кримінальну справу проти цих людей. До мене особисто приходив представник «Газ де Франс», посольство Франції за нього заступалось. Тобто, от Франція – це один з ключових партнерів України в нормандському форматі, в мирному урегулюванні, в Раді безпеки ООН. А тут от тільки за 5 хвилин від посла Франції я почув 4 історії, як віджимають французький бізнес, як порушують кримінальні справи, як намагаються влізти, отримати частку в цьому і так далі. Звичайно, це ж не додає аргументів ні послу Франції, відповідно, ні МЗС Франції, відповідно, ні представництву Франції на найвищому рівні, президенту Франції, міністру закордонних справ Франції, під час переговорів про продовження санкцій, про те, щоб тримати далі Росію на прив'язі і так далі. І виходить, що ніхто не робить більше шкоди Україні, ніж саме керівництво України такими діями. Тому що, наприклад, про те ж саму справу по віджатому заводу у французької компанії, депутатам від Народного фронту, я робив повідомлення в правоохоронні органи, виявили, що справи цієї вже немає. Порушили і закрили. І так далі. А це все не минається без слід. До речі, ще сьогодні директора представництва міжнародної компанії вбили під кошти. Сергій, ну ви розумієте, що в понеділок вся країна буде разом із нами стежити за вашим документом, будемо цього так, чекати. Треба розуміти, що це декларація за минулий 15-й рік. І, відповідно, там дані, які були в паперових деклараціях, вони будуть мало відрізнятися. До цього ми доступу не мали, все ж таки це історія пов'язана. Звичайно, паперові декларації, вони є на сайті Верховної Ради вже 3 роки. Тому я думаю, що тут ажіотаж, він є трохи штучний. Ми, коли були журналістами, ми завжди мали проблему. Апарат Верховної Ради не надавав декларації. Я пам'ятаю, я писав запит: дайте декларацію Клюєва, Іванющенка. Мені писав Зайчук, тодішній керівник апарату, що це конфіденційна інформація, це не можна надавати, там якісь секретні, можливо, не знаю, номери рахунків чи щось таке. Нічого цього там секретного не було. Коли ми обралися, ми
одним з перших рішень пролобіювали, що всі депутатські декларації є доступними на сайті Верховної Ради. І зараз, якщо відкрити сайт Верховної Ради, то про кожного депутата є декларації за три останні роки. Наприклад, я нещодавно вивчав Антона Геращенка декларації. Прямої кримінальної відповідальності все ж таки не існувало. В Антона Геращенка, депутата від Народного фронту, він, виявляється, бідолага жив протягом року на 10 тисяч гривень. От для мене це питання, наприклад, зараз він має якось пояснювати ці доходи, як людина змогла вижити за таку суму і при цьому ще заплатити за оренду 3800. Тобто в нього лишилося трошки більше, ніж 6 тисяч гривень, і якихось інших, знаєте, доходів він не вказав. Оце, тим цікавіше. Оце питання для дослідження журналістам. Всі декларації, які паперові були, вони доступні на сайті Верховної Ради вже протягом 3 років. Тут поставимо 3 крапки, чекаємо понеділка, але давайте ще в одній темі розберемося, у якій сьогодні з'явилися свої крапки, або і над якими треба розставляти крапки. У мережу виклали 1,5-годинний відеозапис перехресного допиту колишніх депутатів Партії регіонів Володимира Ландика і Володимира Медяника. Останній свідчить із заград. Як відомо, Медянику, який є головним свідком у справі екс-голови фракції Партії регіонів Олександра Єфремова, продовжили тримання під вартою до грудня. Ми зв'язалися із так званим чистильником Генеральної прокуратури Петром Шкутяком, аби дізнатися, як відео, яке мало би бути таємницею слідства, потрапило у загальний доступ. Пан Шкутяк повідомив, що у відпустці, а усі коментарі не раніше понеділка. Ну, а сам Володимир Ландик вважає, що оприлюднення відео перехресного допиту його і Володимира Медяника – це спроба тиску на свідків. Документи всі дають можливість захисникам ознайомуватися. Вони ознайомились з цим і оприлюднили. Це, я думаю, тільки від того може бути. Але це є тиск на тих, хто дає покази, на тих, хто, мабуть, розбирається з тим. Тому що, скажіть, будь ласка, хтось ще піде давати якісь показання? Ні, вже ніхто не піде. Генеральний прокурор має дати відповідь, яким чином відео допиту Ландика та Медяника з'явилося у вільному доступі. Так переконаний політолог Костянтин Матвієнко, про це він сказав в нашому ефірі. Яка буде рівень довіри свідків, учасників процесу, які буквально ставлять на кон своє життя, свою репутацію, свій добробут, своє майно, коли з ними, з їхніми свідченнями, можна повестися у такий спосіб. Крапка. І ось тепер Юрій Луценко, він дуже любить часто з'являтися на прес-конференціях, він має дати вичерпну відповідь, що це було. Пане Сергію, тут треба розбиратися багато з чим. Якоїсь явної відповіді без офіційної позиції Генпрокуратури ми не змогли отримати навіть від пана Ландика, наприклад. Чи це частина досудового слідчого процесу, який закритий, чи це вже, власне, судове свідчення, яке може бути відкритим. Фактично, від адвоката пана Медяника ми довідалися, що нібито копії цього існували і у самих свідків, а відтак і від них могли пширювати. Як взагалі сприймати це? От такий факт виливу цієї інформації. Ну, дивіться. Винуватий той, звідки це витікло. Це витікло з Генеральної прокуратури. Тому запитання слід адресувати Луценку, людині, яка відповідає за те, щоб з цього відомства не було витіків такої інформації, щоб не ставити під ризик як свідків, так і довіру до цього відомства. Що стосується вашого запитання, то це не може бути частиною судового процесу, бо ще немає розгляду по суті судового. Що стосується заяви, що це було в свідків, то це не суперечить закону, тому що вони не можуть мати при собі фактично ці матеріали справи, тому що як ви до них потрапили? Це є матеріали слідства, на них є відповідний гриф, таємниці слідства. І те, що, наприклад, хтось їм надав, значить це має нести відповідальність той, хто їх надав свідкам. А зрештою це має бути запитання до Генерального прокурора Луценка. Ну, тут є отака правова частина, ну, процедурна, процесуальна частина, так, цього процесу, але є і політичне значення. Ми розуміємо, що і Медяник, і Ландик – свідки у справі Єфремова. Ми розуміємо, що справа ця розглядається досить довго, обвинувачення серйозні. Єфремов не уникає суду, так, він не в Лондоні, він все ж таки тут. Але разом із тим, ну, от ця ситуація нас наближає до розв'язку, ці свідчення не знецінені, так би мовити, от тим, що вони оприлюднені. Це підриває довіру до взагалі того, чи будуть до самого процесу, звичайно, слідчого, а по-друге, чи будуть свідки після цього щирими, готовими до співпраці зі слідчими, тому що ти знаєш, що ти приходиш на слідчі дії, бо те, що було, це була очна ставка, це слідча дія, фактично перехресний допит, коли слідчий запитує спочатку одну сторону, потім другу сторону, потім дає можливість поставити запитання кожному один одному. І таким чином, якщо ці важливі процесуальні документи
виявляється в відкритому доступі під час того, коли ще не закінчено слідство, то в інших справах і в цій справі всі інші будуть думати, навіщо мені йти на співпрацю зі слідством, навіщо мені казати правду, якщо завтра це буде на всіх телеканалах країни, якщо, наприклад, мої викриття якихось корупціонерів поставлять під ризик моє життя, що буде тепер охорона всім надавати чи як? Це, знаєте, це фактично підриває цю справу. Тому той, хто це зробив, він має понести відповідальність. Без свідчень Ландика, наприклад. Я сподіваюся, що Луценко, він... Пам'ятаєте, коли з'явилися записи з камер вбивства Павла Шеремета? Тоді Луценко обіцяв, що буде проведено розслідування і покарано. Я щось не чув ні про розслідування, ні про покарання. Людей, які дали витік таким важливим матеріалам кримінальної справи і фактично підірвали так само і довіру, і взагалі весь процесуальний процес по справі Шеремета. Запитайте тепер генерального прокурора і по тій справі, і по цим відеосвідченням. За вашими оцінками, без свідчень Ландика можна довести справу Єфремова до кінця? Треба розуміти, який саме епізод. Якщо йдеться про цей епізод, який інкримінується щодо ЛНР і так далі, я думаю, що без свідчень Ландика це буде неможливо. Тобто, фактично, після такого витоку і позиції Ландика сьогоднішньої, взагалі завершення процесу є під питанням? Я думаю, що довіра до цього процесу, по-перше, під питанням. По-друге, чи буде, знаєте, той свідок, який це казав на відеодоказах, підтверджувати свої слова в суді тепер? Тому що все одно це ж має бути дана оцінка всім доказам в ході судового процесу. Якщо ви даєте правдиві свідчення під протокол, потім це виявляється в інтернеті, скрізь, на всій країні. Де гарантія, що ця людина завтра не скаже? Ви знаєте, це було під тиском. Я відмовляюся від своїх свідчень. Мене змусило це сказати. І тоді руйнується взагалі вся фабула доведення справи. Пане Сергію, от якщо перефразувати можна, якось вашу позицію узагальнити до того, що фактично Генпрокуратура таким кроком, або якісь сили в ній сприяють Єфремову у недоведенні провини. Я думаю, що така серйозна оцінка, яку ви від мене хочете почути, вона має бути дана за результатами службового розслідування. А вказуючи дати доручення провести таке службове розслідування має генпрокурор Луценко. Я думаю, що він якимсь чином або прореагує на ці факти, які зараз обговорює вся країна, які є не просто недоречними, а кричущими. Або у вас є право запитати в нього, яка є реакція генпрокурора на це фактично беззаконня, яке було вчинено. Коли ключовий свідок, його покази є тепер викритими і взагалі поставлено під ризик доведення злочину в суді. Я сподіваюся, що ці запитання будуть спільними і журналістськими, і депутатськими, наприклад, щодо діяльності Генпрокуратури і дивних сил, так би мовити, або дивних явищ всередині неї. Але давайте до ще однієї справи. Взагалі, коли згадується ім'я фігуранта її, то з одного боку, начебто, у значної частини українців такі не суперечливі навіть, а негативні просто почуття виникають. З іншого боку, такий менш курйозний момент. Втім, серйозні процесуальні речі все ж таки відбуваються. Чому різняться настільки трактування від українських офіційних органів, від представників Януковича в судових, в даному разі його адвоката, і цілковита відсутність офіційної позиції з боку Росії? Треба розуміти, що в кримінальній справі не можна, коли йдеться до судового розгляду, не можна апелювати просто там інтерв'ю Януковича. Має бути процесуальний документ, який підтверджує, що Янукович перебуває на території Росії. А цей документ можна отримати від Російської Федерації, якщо з її боку буде готовність дотримуватись міжнародних зобов'язань і відповідати на запити іншої країни, тобто України, щодо цього суб'єкта Януковича. Зі слів Горбатюка я розумію, що Росія не відповідає на ці листи, і це питання до того, що вони порушують міжнародні зобов'язання. А тут питання в тому, що вони порушують зобов'язання і не відповідають, чи в тому, що неправду говорить адвокат Януковича? Я думаю, що адвокату Януковича в цій ситуації я б не довіряв. Тому що він, очевидно, має інтереси до того, щоб свого клієнта вивести з-під удару максимально. Але той клієнт, якого він собі обрав, мені здається, він сам собі вирок вже підписав. Тому невдячна справа, людині треба співчувати, але я маю на увазі адвокату, що він змушений такого клієнта собі захищати. Але очевидно, що Янукович перебуває в Росії, і в найближчі часи він буде недосяжний для українських правоохоронних органів, тому що Росія його не видасть, бо він є, як ми зараз вже з'ясували, через багато років фактично агентом російського впливу, бо він цілеспрямовано знищував українські збройні сили. Він займався насадженням російських агентів і шпигунів на державні посади. Він діє в інтересах Російської Федерації протягом свого президентства, а так само роботи на посаді прем'єр-міністра.
і своїх Росія не здає. В цій ситуації ми маємо лише йти шляхом заочного засудження. Ну тут бодай немає інформації про російський паспорт. Так, поки що інформація тільки про тимчасовий притулок, який надала Росія. Але це знову ж таки зі слів адвоката. Але отут же з'являється паспорт, інформація про цей суд ЄС. Ну, власне, отут, от як із цим бути, чи дійсно може бути присудження і такий вироб до України, тому що тоді це серйозний закид нашій генпрокуратурі, що не допрацювали, і процесуальні дії неправильні, і так суд далі. Суд ЄС, наскільки я розумію, розглядає санкції Європейського Союзу, які були накладені Євросоюзом, відповідь на звернення Української Генеральної прокуратури одразу в 14-му році після втечі Януковича. Там взагалі ця історія така заплутана, тут кожна сторона маніпулює. Питання в тому, що санкції є на Януковича, а суд розглядає рішення про попередні санкції, які вже були продубльовані наступними санкціями. Тобто там іде постійне запізнення. Наприклад, Янукович скасовує санкції 14-го року, а вже діють санкції 16-го року. І воно не має жодних наслідків. Але йдеться про відшкодування за якимось старим рішенням. Це йдеться, я так розумію, про судові видатки, які були здійснені там на адвокатів і так далі. Але я думаю, що воно не буде мати суттєвих наслідків ні для України, ні для Генеральної прокуратури, тому що платити Януковичу, це, я думаю, буде вироб для будь-якого українського діяча, який перебуває на відповідальній посаді. Ну, дай Бог, щоб дійсно нас не зобов'язувала європейська Феміда це робити, українську державу. А давайте до наступної теми ми перейдемо. І тема ця стосується вже внутрішнього українського життя, інновацій, нових пропозицій щодо руху на дорогах. І чи треба витратити 1,5 мільярда доларів на камери на дорогах? Так, це безпека людей. Ні, є важливіші проблеми. А треба повернути даїшників. Три варіанти запитань вам, шановні, для того, аби ви відповідали. А на них ви бачите номер, за яким можна надсилати свої смс для ось цього опитування. Ну а поки що і Сергієм Лещенко будемо розбиратися в цьому. Пане Сергію, ну от що скажете на таку новацію? 1,5 мільярда – це ну чи маленькі витрати? Я б це відносив все-таки до необхідних видатків для боротьби з корупцією, тому що контакт правопорушника з представником держави завжди є корупційний ризик. Давайте домовимося за половину штрафу, наприклад. Uh-huh. Це всі автомобілісти чули про ці історії. Потім нова поліція, вона штрафи начебто завжди виписує, але, по-перше, є все одно людський фактор. Тобто треба прибрати людський фактор з цих взаємовідносин. В світі вже давно це знайшли, як це зробити, через відеоспостереження. Тому я за те, щоб ці гроші витратити, але потім ми, по-перше, з корупцією поборемося, по-друге, це буде реально наповнення. Пане Сергію, а не занадто анекдотично звучить, що три камери заробили 3 мільйони? Ну, очевидно, вони просто калькулювали кількість порушень на кількість штрафів, які мали бути. Ну, тобто у нас абсолютно всі порушують і весь час, і, ну, може, не треба тоді такі правила мати, треба якось переглянути їх в якийсь бік для того, аби визнати норму того, що відбувається на дорогах. І ми тут маємо якийсь здоровий глузд теж тримати, тому що, звичайно, якщо будемо те, що існує на дорогах, легалізовувати, то тоді у нас буде, я думаю, знаєте, мережа ДТП, вона буде набагато більш розширена. Тому що немає рамок для людей, які хочуть швидко кудись дістатися, і вони можуть порушувати навіть елементарні правила безпеки. Ну, на певний погляд, просто ця система може видаватися таким собі просто віджиманням грошей. Ну, слухайте, не треба порушувати і не буде до вас жодних претензій. Ну, тому що пан Аваков, ну, бачите, все ж таки оцінив це в перших словах саме так, що виправдають себе камери, і вони зароблять ці 1,5 мільярди. Ну, зрозуміла ваша позиція. Не знаю, в одній шиван депутата. Давайте ще одну тему встигнемо обговорити, буквально останні хвилини нашого спілкування. Як і очікував, жодної нової інформації. Так, в ексклюзивному коментарі нашому каналу прокоментував результати допиту міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Він, нагадаю, вирішив допитати Авакова у справі щодо чорної бухгалтерії Партії регіонів. Дуже коротко, але хочеться зрозуміти. Слідство триває. Сторінки надавали ви, сторінки додав Аваков. Нової інформації немає, слідство нікуди не рухається. За мою інформацію, Аваков дав ті сторінки, які давав раніше я. Тобто в мене були копії, він дав оригінали, але жодних нових даних ці сторінки не містили. Решта оригіналів теж у Авакова? Я думаю, що оригінали були всі в Трепак, він їх передав, колишній заступник голови СБУ. Він їх передав, там не вистачало близько 20-25 сторінок. І ці сторінки були в тому числі в мене, я їх теж надав. І потім в Авакова виявилися оригінали тих сторінок, які надавав я. Тому це з точки зору знань Генпрокуратури або НАБУ про корупцію, нічого нового. А у слідства є шанс кудись дійти в цьому питанні? Я знаю, це вже справа заглухла і тільки політичний тиск? Ні, я знаю, що там декілька фігурантів вже є на виході.
І декілька таких цікавих прізвищ може бути. А чим будуть доводити? Тільки графологічною експертизою? Так не можна казати. Дивіться, доводення злочинів – це треба зібрати сукупність доказів. Сукупність доказів – це не обов'язково, там явка з повинною, знаєте, хтось зізнався в злочині, він доведений. Ні. Опитуються люди, які працювали там, графологічна експертиза, співставляються часові. Ну, словом, шанси на вистіє і продовження справи буде. Правильно я розумію? Трафіки мобільних телефонів. Багато інформації акумульовується для того, щоб зібрати сукупність доказів. Так от, в справі тіньової бухгалтерії партії регіонів, за моєю інформацією, вже один фігурант майже за крок від підозри. Те, що я знаю. Дякую вам. Питати ім'я не буду. Я розумію, це є таємницею слідства. Це таємниця слідства, я розумію, але дякую за... Это просто возвращение к власти, возвращение к кормушке. И для этого они находят каждый раз новые темы. Вот в частности, в этот раз они использовали тему, которая на самом деле послужит еще большим репрессиям в самой России. Потому что по идее этого закона каждый россиянин, гражданин России, независимо от того, какая у него идеология, где он живет, в Европе, в Америке или в России, любой россиянин, который приезжает в Украину, он должен письменно, по сути дела, признаться в том, что он является государственным изменником России, после чего его Путин сажает в тюрьму. То есть все российские либералы, последние люди, которые там пытаются подавать голос против режима Путина, Ахеджакова, Ефремов, Быков, Каспаров, все люди, которые до сегодняшнего дня пытаются противостоять этой машине, они должны письменно дать показания, что они являются изменниками родины российской, и после этого их по приезду в Россию просто сливаются все эти документы в ФСБ и их сажают в тюрьму на десятилетия. Я уверен, что такой циничный план Княжицкий мог организовать только вместе со своим другом ФСБшником Сивковичем, который сейчас прячется от украинского правосудия в Москве. Лучше бы Княжицкий рассказывал о том, где находится его кум, тот человек, который причастен к разгону Майдана и который находится в розыске. Именно это является подоплекой всех процессов, которые происходят сегодня в парламенте. То есть мы жуем жвачку, в основе которой лежит одна циничная цель – возврат этой партии к власти. Сергей, ну вот спасибо за объяснение. Еще один вопрос, мы его сегодня задаем зрителям, и, конечно же, задаем всем нашим гостям. Посещаете ли вы концерты российских исполнителей и как относитесь, в принципе, к этому явлению, что люди ходят и залы действительно полные? Я не хожу на концерты, я не посещаю российских исполнителей. Я просто являюсь, там, у меня другие вкусы, поэтому я не хожу на эти концерты. Этот закон – это просто жвачка, которую вбросили в общество для того, чтобы ее обгладывали и чтобы наращивали рейтинг партии, которая была уже банкротом. Вместо того, чтобы обсуждать реальные проблемы, мы просто опять погрузились в эту вот матрицу, которую нам каждый раз придумывают. Вы увидите, следующая тема, которую вбросит Народный фронт, это будет безвизовый режим с Россией или визовый режим с Россией. Потом закрытие, открытие посольств в России. Потом там, объявление, необъявление войны. Это цель, которую они преследуют. Сесть на определенный политический рынок и завоевать на этом рынке небольшую нишу, восстановить свой рейтинг, которого у них уже давно нет. Сергей, на самом спасибо. Деле, вот что происходит у нас в украинской политике, в украинском парламенте. И, конечно же, самое абсурдное, что вместо обсуждения реально коррупционных схем, темы рынка земли, мы занимаемся этим популизмом.